На які події врожайне 20 січня, розкажуть вже за мить наші журналісти у випуску інформаційної програми «Час». В студії працює Анна Товт. Вітаю! Рівень безробіття, зайнятість населення, обмін досвідом, тренінг для поліцейських. Ні пройти, ні проїхати – відрізані від цивілізації. Різдво іде по світу, хор імені Верьовки – в теплі та турботі. Кошаче царство. У 2017 році уряд прогнозує зростання українського ВВП на рівні 3%. Про це заявив перший віце-прем'єр-міністр, міністр економічного розвитку і торгівлі України Степан Кубів. У якості стимулу української економіки віце-прем'єр назвав поглиблення співпраці з ЄС, яке за задумом уряду має призвести до збільшення експорту та виробництва. Спочатку антитерористичної операції сім'ям загиблих під час бойових дій бійцям АТО виплачено 1,382 мільйона гривень. Понад 870 мільйонів гривень виплат отримали бійці у зв'язку з пораненням та інвалідністю. Про це повідомив речник Міністерства оборони Дмитро Гуцуляк. Крім цього, наразі українські військові отримали понад 150 мільйонів гривень грошової винагороди. З них 7 мільйонів за виконання бойових завдань у складі підрозділів та майже 142 мільйони за безпосередню участь у бойових діях. Нагадаємо, за перших два тижні січня статус бійців АТО отримали 4,5 тисячі військових. Місячна допомога з безробіття з 1 квітня становитиме 1280 гривень. Про це розповів глава фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття Олексій Мірошниченко. У грудні минулого року кількість зареєстрованих безробітних зросла на 15,7%. Більше 6 тисяч безробітних закарпатців шукають роботу із гідною заробітною платою. Про це повідомили в обласному центрі зайнятості. Також розповіли про співпрацю центру зайнятості із підприємствами. Як виявляється, бізнесмени краю також шукають кваліфіковані кадри. Подробиці у сюжеті. У порівнянні з минулим роком на сьогодні кількість безробітних знизилася. Але, незважаючи на цифри, ця статистика залишається високою. Юрій Фучеш запевняє, що центр зайнятості нараховує сотні вакансій, 70% яких забезпечують мінімальною зарплатнею. Решта – заробітною платою у понад 10 тисяч гривень. В основному це сфера обслуговування. Найбільше вакансій – це системних в'язальників жгутів, тому що ринку утворюються підприємства, працюють здебільшого на автомобільну промисловість. На другому десь місці швачки. На сьогодні є потреба в області різного роду і різна оплата праці. Далі я би не ділив, бо далі йде сфера послуг. Сьогодні оце є вектор наш, один з головних – розвиток туризму, розвиток рекреації. Як запевняє Ольга Сівач, центр зайнятості не забуває і про молодь, які намагаються підшукати роботу з належними умовами праці. Ми йдемо у вищі навчальні заклади і розповідаємо студентам, знайомимо їх з нашими напрацюваннями, з напрацюваннями служби зайнятості, запрошуємо їх до себе в службу, йдемо до них, і діти, наші студенти, випускники записують відеорезюме. На сьогоднішній день ми записали таких 130 відеорезюме. Зі свого боку, і самі підприємці зацікавлені у тісній співпраці із центром зайнятості. Як запевняють, працівників на підприємства катастрофічно не вистачає. Ми не можемо по оператору верстатів ЧПУ знайти вже, я не знаю, може півроку лишню людину. Переманюємо з живих інших підприємств. А тут висить у вас відеорезюме. Ми готові йому платити і 6, і 8, і 9 тисяч гривень. Але разом із тим бізнесмени зауважують і роль держави. Саме вона повинна бути партнером підприємців, щоб досягти успіху. Окрім цього, центр зайнятості заздалегідь анонсує відкриття в Ужгороді консалтингового центру, де фахівці служби і самі бізнесмени навчатимуть охочих підприємницькій діяльності. Забезпечення реалізації державної політики, зайнятості на місцевому рівні – таке питання обговорять обласні обранці у ході підготовки до 6-ї сесії облради. Програма спрямована на допомогу з працевлаштування демобілізованих учасників АТО. Програму фінансуватимуть за рахунок коштів місцевих бюджетів, фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування, коштів підприємств, установ і організацій. Також на 6-й сесії обласні обранці планують розглянути питання про
хід виконання програми розвитку освіти Закарпаття на 2013-2022 роки. До слова, зараз на Закарпатті функціонує 667 загальноосвітніх навчальних закладів. В Закарпатській ОДА відбулося засідання робочої групи з розроблення плану на 2018-2020 роки регіональної стратегії розвитку Закарпатської області. План заходів включає конкретні програми та проекти відповідно до пріоритетів, операційних цілей та завдань зазначеної стратегії. Робоча група закликає всіх небайдужих до участі в розвитку краю. Тренінг для закарпатських поліцейських провели колеги з Канади та Німеччини. Це вже не перша така зустріч і, як обіцяють правоохоронці, не остання. Про обмін досвідом дивіться у наступному матеріалі. Зближення та подолання бар'єрів між поліцейським та пересічним громадянином – це першочергове завдання кожного правоохоронця в будь-якій країні світу, і саме цього намагались навчитись і патрульні поліцейські Ужгорода та Мукачева, відвідуючи спеціальні тренінги, лекторами на яких стали їх колеги з Німеччини та Канади. За останні місяці, які ми провели в Україні в якості консультантів, ми побачили великий рівень відповідальності працівників поліції, а також професіоналізм. Фактично, за цей час занадто відвертих слабких місць у нещодавно створеній патрульній поліції ми не побачили. Упродовж двох днів іноземні гості мали нагоду під час тренінгів поспілкуватися із патрульними, зокрема керівним складом управління. Саме вони в майбутньому мають донести до своїх підлеглих всю корисну інформацію, яку дізнались від іноземних колег. Звичайно, це усе буде зроблено у спосіб передачі інформації, оскільки перше, що стосується наповнення тренінгу, це є, як вже казали наші тренери, зближення і подолання бар'єрів. Так? Тому що люди, які працюють на лінії, вони безпосередньо постійно комунікують, вони є посередниками між скажімо так, формою, так, і пересічними громадянами. А корисного таки було багато, розповідають самі поліцейські. Для багатьох із них це перша зустріч з іноземними поліцейськими, під час якої закарпатські патрульні мали нагоду дізнатися, як працює поліція в розвинутих країнах світу, а саме Німеччині та Канаді, де довіра громадськості до поліції – одна із найвищих. Що ми взяли для себе від даного тренінгу? Про те, що нам зайвий раз нагадали, ми, в принципі, обізнані в цьому питанні, стараємося більше досконалюватися, але, як говорив представник поліції Канади, Торонто, він сказав, що поліція завжди повинна бути відкритою, іти на контакт. В підсумку кожному патрульному було вручено відповідний сертифікат про закінчення лекційного курсу. Тренінги подібного роду також проходили і в інших містах України. Зі слів керівництва управління, на Закарпатті вони не стануть останніми. В майбутньому передбачаються систематичні зустрічі з іноземними колегами для обміну досвідом та покращення якості роботи поліції. Крадіїв авто триматимуть під домашнім арештом. Усього поліцейським вдалося затримати 5 зловмисників, і дехто з них вже неодноразово притягувався до відповідальності. Чи справедливо покарали злочинців, дізнавалася Тетяна Легеза. Минулого року поліцейські зафіксували 2 випадки угону автомобілів. Третя спроба для зловмисників виявилася невдалою. Машину розібрали на деталі. Щоправда, автомобілі вітчизняного виробника. Один із затриманих розповідає про схему кримінальної оборудки. Ходив, кіт, щось треба було так помочити, вже так і не розбирали. Навіть не знав, де вони їх здавали по металоприйомник. Я не знав, їх треба було мотор помочити, бо не те, що стикаєте. Дзвонили. За одну автівку чоловіки мали не більше 6000 гривень, а одну із перших викрадених машин ватажок банди залишив собі, звісно, після ретельного ремонту. А далі можна і продати, сказавши, що вона з-за кордону. Про скоєне затриманий шкодує, бо ж мав легальну роботу, а вдома без годувальника може залишитися однорічна дочка. Я робив. Робимо зараз, то ж почалося першої машини, а потім після нового року я вже вдома був. Праздник. Звісно, не треба. Дурна голова, легкі гроші. Такою діяльністю займалися 5 осіб, хоча активних крадіїв було 3, інші 2 у якості таксистів. Один із банди, до речі, вже відсидів за подібні злочини 5 років за ґратами. Віком 22-23 роки. Крадені машини зловмисники переганяли в Ужгородський район, де розбирали на запчастини і збували.
Загалом їм інкримінується скоєння 4 угонів і 5 викрадень з автомобілів. Затриманим наразі загрожує в'язниця строком від 5 до 10 років. Суд вже обрав запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Триває досудове слідство. Курці щорічно завдають Україні збитків на 3 мільярди доларів. Про це йдеться в дослідженні «Економічні аспекти оподаткування тютюнових виробів в Україні» Міжнародного об'єднання із боротьби з туберкульозом та хворобами легень. Науковці стверджують, що справжні економічні втрати держави через куріння її населення є ще більшими, якщо врахувати видатки держави на лікування захворювань, спричинених курінням. Сума втрат майже втричі перевищує доходи держбюджету від тютюнових акцизів, які за 2016 рік оцінюють на рівні більше мільярда доларів. Більше того, хвороби, спричинені курінням, забирають життя 6 мільйонів осіб щороку у світі. У хоських комунальників немає техніки для прибирання снігу, не вистачає їм і робітників. Тож, як справляються у місті із наслідками снігопадів, бачила Вікторія Василинець. 21-й багатодітній матері з Рахівщини указом президента України присвоєно звання «Мати-героїня». Нагрудний знак та посвідчення до почесного звання 18 січня вручив матерям голова Рахівської райдержадміністрації Павло Басараба та голова Рахівської районної ради Василь Дан, повідомляє прес-служба Рахівської РДА. Зараз на Рахівщині проживає 273 жінки, яким присвоєно почесне звання України «Мати-героїня». Кожна з них народила і виховала щонайменше 5 дітей. За останні 5 років населення Закарпатської області збільшилося на 9 тисяч осіб. Такі дані обласного управління статистики. Якщо у 2012-му кількість закарпатців становила 1 250 000, то в грудні 2016-го – 1 259 000. Закарпаття й надалі залишається лідером серед регіонів України за приростом населення. Торік на Закарпатті народилося 13,5 тисяч малят. Головне територіальне управління юстиції у Закарпатті області прозвітувало про роботу у 2016 році. Один з основних напрямків діяльності закарпатської юстиції – сфера державної реєстрації актів цивільного стану. Також, за даними управління, минулого року на Закарпатті одружилося 6 тисяч пар, а от розлучилося 350. З 11 січня 2017 року Закарпатську область, зокрема місто Ужгород, включено до пілотного проекту «Шлюб за добу». Село Бабичі Мукачівського району відрізане від цивілізації. Місцеву дорогу селяни розчистили самотужки, однак доступу громадського транспорту це не забезпечило. Трактор, який мав розкидати сніг, загруз у вапняній ямі. Наші журналісти також спробували дістатися Бабичів. Що з цього вийшло, розповість Ірина Ковальчук. Трактор у сніговій пастці, дороги не розчищені, автобуси та вантажівки з харчами не їздять. Жителі Бабичів кажуть, що їх село Богом і владою забуте. Аби хоч якось забезпечити проїзд, тамтешні самотужки розчистили шлях. Люди пішли своїми силами і пробили. Ми, наш нижній конець пішов сюди вулицю прочистити, бо замело було. Ті пішли з Бабич до Лицовиці, прочистили все, но зробили путь такий, що автобус не хоче йти. Прийшов трактор, упав у таку яму. Голова села підтримує людей, адже разом з ними розчищав дорогу і пояснює ситуацію. Автодор лише чистить дорогу до поворота до цієї церкви. Дорога за ними закріплена. А це вже наші комунальні дороги. Тобто, якщо є кошти, ми їм перераховуємо. В прошлому році ми перерахували 10 тисяч гривень, і вони не відмовлялися, вони чистили, ви бачили, куди поїхав трактор вниз. Хотів би подякувати в першу чергу мешканцям нашим сіл Бабичі, ділок, які, починаючи 6, 7, 8, 9, проявили ініціативу і розчистили дорогу від села Бабич до села Лицовіцьвій. Власноручно для проїзду легкових автомобілів та мешканцям села Ділок, які теж власноручно прочистили дорогу від села Ділок до повороту на Станово. Біля сільради зібралося чимало народу. Люди обурені, що на їх проблеми чиновники не звертають уваги. Місцева влада не дуже багато може що вдіяти. Ми прекрасно розуміємо, де ми живемо. Ми розуміємо, що в країні зараз війна. Ми розуміємо, що стихійне лихо прийшло до всіх, а не лише в наші Бабичі, і що перемело дуже багато сіл. Але ми просимо звернути увагу, що тут так само живуть
ваші виборці саме перше, і так само живуть громадяни України. І ми так само потребуємо, як і всі люди, швидкої медичної допомоги, допомоги електрослужб, і допомоги газових служб, і, не дай Бог, ще якихось рахунків. Я розумію людей, які скаржились, але треба розуміти, що, по-перше, навіть важка техніка не могла той сніг одразу почистити. І ми намагалися прочистити там, де в першу чергу воно б надало максимальні результати. Тому відправляли в першу чергу не в Бабичі, наприклад, а в Брестов-Лицовиця, тому що там так краще, там більш пологий підйом, і в першу чергу там прочистили. Тамтешні налякані, адже синоптики прогнозують незабаром снігопади. Так і сталося. За кілька днів знову опади, і знімальна група поїхала у Бабичі. Місцеві кажуть, трактор витягли, відремонтували, адже, як виявилося, з нього вкрали акумулятор та злили пальне. Після того, як трактор відновили, він розчистив головну вулицю села. Очах, прочищений все. Автобуси не йдуть. Хліб так доводять, що слабо ходять. Легко виходять, убитися нігде. Трактори пішли гори до Бабич. Там все розвернули. Поламалися, а не вони зайти. Справді, на початку села побачили техніку, але без водія. За нами закріплена оця техніка військова, ці два трактори, що там один стоїть там і один ще в дворі стоїть. Вчора була поломка, вчора поломку відновили, сьогодні будуть працювати. Прикордонники, вони нам надали важкий бульдозер, який постійно працює в напрямку Брестів, Бабичі, Лицовиця, Плоскановиця, Ділок. Грейдер надали, працюють постійно, кожного дня. Дорога прочищена до такого стану, що транспорт може проїжджати не тільки легковий, а вже і автобуси. Побачили автобус, який довозить людей на роботу, значить можна доїхати. Автобус, у нас рейсові автобуси, не знаю, з якої причини не хочуть їхати. Варто сподіватися, районна влада дотримує обіцянки, дороги до населених пунктів розчистять та попідсипають, і жителі гірських сіл, яких на Мукачівщині, крім Бабичів, ще 11, не опиняться у сніговій пастці. От і завершився цикл новорічно-різдвяних свят. Наша знімальна група стала свідком святкування Водохреща на Рахівщині. Деталі у сюжеті. Чимала кількість людей на березі місцевої річки. Всі прийшли освятити воду і послухати про велике свято Водохреща та Богоявлення. Місцевий священник на святу водицю не скупився. Всі посвячені. На становчі слова та молитва, без неї ніяк у таких випадках. І, звичайно, що всі парафіяни отримали благословення. Нехай Господь благословить і освятить наш народ український. Нехай Господь дасть мир в нашій державі. Нині, дорогі браті і сестри, я призиваю Боже благословення. Нехай воно буде завжди з усіма нами. Амінь. Незважаючи на будній день, вірники не могли не прийти на службу. Про цілющі властивості води сьогодні чули, однак пірнати не ризикують. Ну, у нас нема таких моржів, ще не знаю. Ще не закріпилися. Для потреб всяка вона істіляє. Ну, є такі случаї. Я пірнав уже в крижану воду, правда, не в цій річці, а в річці, яка впадає в цю річку. Не знаю, чи ще буду колись пірнати, бо вода дуже холодна. Ще й тепер великі морози. То у самому ж Рахові декілька сміливців пірнути у крижану воду знайшлося. Наостанок, про цілющу силу води цими днями згадується неодноразово. Однак, якщо людина не загартовувалася, то вперше пірнати в крижану річку саме на Водохреща не радять. На виконання указу президента України Міністерство молоді та спорту України проводить у 2017 році конкурс на здобуття грантів президента України. Це фінансова підтримка державою обдарованої молоді. Грант може одержати громадянин України віком від 14 до 35 років. Матеріали на отримання гранту подаються до 24 лютого 2017 року до управління молоді та спорту облдержадміністрації. Додаткову інформацію можна отримати в управлінні молоді та спорту облдержадміністрації. Вимоги до оформлення документів викладено на офіційному сайті Державної служби молоді та спорту України.
Різдво іде по світу. Національний академічний народний хор імені Вірьовки у Рахові зібрав справжній аншлаг глядачів. Відбувся концерт за підтримки народного депутата Василя Петьовки та депутатів Рахівської міської ради. Враженнями від святкового концерту поділиться Яна Шершун. 11 вересня 1943 року постановою Реднаркому РСР про організацію Державного українського народного хору був створений хоровий колектив, художнім керівником та головним диригентом якого призначено на той час наукового співробітника Інституту фольклору Академії наук Григорія Верьовку. Сьогодні національний заслужений академічний український народний хор України імені Верьовки налічує більше 150 учасників, а репертуар колективу сягає більше 1000 творів. До Рахова хор завітав з новорічно різдвяною програмою. Фабула концерту така, що в українську хату прийшли привітати християни, наші сусіди, які вже ті свята провели. Тобто поляки, словаки, угорці, румуни, молдавани. Також ви сьогодні побачите у нас кримських татар. Це наша позиція, що Крим – це Україна, вони теж будуть сьогодні гостя. Справжнє різнобарв'я національних костюмів, дзвінки чоловічі та жіночі голоси, запальні національні танці та неперевершений оркестр не залишають нікого байдужим. Близькими нашому регіону були абсолютно всі виступи. Серед них традиційні українські колядки. Народні шедеври угорською та румунською. Найбільше овацій зірвав традиційний український гопак. Артисти довели, що не лише вміють чудово танцювати, а є справжніми віртуозами своєї справи. Відвідувачі концерту зізнаються, з нетерпінням чекали на хор у Рахові. Я дуже рада, що приїхав такий ансамбль. Я люблю дуже народні пісні. Я прихильник народного таланту. Я цим живу. Саме бачите, скільки народу прийшло відвідати цей концерт. І бажаємо, щоб він надовго нам приносив цю радість і часто приїжджав до нашого міста Рахова. Не часто так приїжджають до наших гості такого високого гатунку. І ми з задоволенням будемо бачити їх і чекаємо ще раз на слідчий рік. Концерт відбувся за сприяння народного депутата України Василя Петьовки та депутатів Рахівської міської ради. Ми всі маємо сьогодні унікальну можливість збагатитися духовно. Шановні артисти, велике спасибі вам за те, що знайшли можливість відвідати місто Рахів з прекрасним концертом. Рахівський міський голова висловив сподівання, що академічний колектив до гуцульського Парижу приїхав не востаннє.
Справжнє кошаче царство, виявляється, існує, і знаходиться воно на Міжгірщині. Біля 60 котів та кішок живуть в мирі та злагоді в одному з туристичних закладів. Тут вони ситі, доглянуті, також зігріті теплом та любов'ю. В гостях у вусатих мешканців побувала і Світлана Комлєва. Ділять спільну житлову площу ці кішки вже не один рік. Серйозних конфліктів між ними ще не було, втім іноді трапляються невеликі сварки. Зазвичай за улюблене місце, яким ніхто не хоче поступитися, розповідає власниця закладу. Та головний тут принцип – жити в мирі один з одним, якого дотримуються всі без винятку. Білі, руді, смугасті, чорні – таке враження, що ми потрапили у царство кішок. У кожної також свій норовливий характер, втім їм вдалося знайти спільну мову. Коли кількість кішок почала збільшуватися, для них виділили окрему кімнату. Згодом господарі розмістили тут безліч будиночків та поличок. Спочатку у нас був один кот, потім ще один, потім три, а потім дуже довго час у нас їх було 15 котів. І вони жили всі дуже дружненько, і у нас не було котят, вони були всі стерилізовані у нас. І років 5 ми тримались на рівні 15 котів. З часом подивитись на велику кошачу родину почали приходити люди з усіх усюд. Чутки про місцевих любителів кішок ширились дуже швидко. Всі подумали, що це найчудесніше місце, куди можна збагрити своїх котят. І нежелательних кошок теж. І почали нам їх свозити мішками. Привозять, бросають і тікають. Да, і у нас різко їх кількість увеличилась, нам їх жалко, как бы, ну, куда? Воно живе существо, воно не виновато, що його хтось вибросив, викинув. Вот. І, в общем-то, так вони у нас всі поставались. Вусаті мешканці тут доглянуті. Кожна кішка має і свій паспорт. Усі стерилізовані. Час від часу їх відвідує ветеринар та робить необхідні прививки. А от свіжа їжа чекає кожного дня. Найбільші ласощі – домашній сир та риба. Втім, залюбки наминають і каші. Последнє время у нас года три уже держится 60 плюс-минус, не прибавляется. Кто-то теряется, кого-то забирают туристы, кого-то лес забирает, кто-то приходит. Імена для кішок обирали за асоціаціями, а тому пані Інна пам'ятає, як звати кожну. Більше того, знає, який у всіх характер та відчуває настрій. Ось ця кошка Лапка. Вона попала к нам уже з травмірованою лапкою, вона у неї так криво зрослась з поломаною лапкою. Вот она ковыляет, ходит, мы ее так и называем Лапка. Да, Лапушка, нежность сама, сама нежность, а не кошка. Каждый из них хочет быть единственным любимым. Так, Ника, нет, это Банан. Это кот Банан сидит. Раньше был дикий, сейчас он как человек настроения такой. Хочет пойдет на ручки, хочет не пойдет. Під замком тут вусатих не тримають. На вулицю вони виходять, коли забажають. А інколи просто комусь хочеться посидіти біля вікна, помріяти. Місцевому старожилу 12 років, а от наймолодшим – кілька місяців. Єдиний породистий тут кіт – Сніжок. Втім, його люблять не більше за інших. Пані Інна каже, чудово розуміє, що кішки – волелюбні тварини з незалежним характером. Та до кожної вона знайшла підхід. У відповідь отримала купу ніжності. Це хто? Масліна. Масліна. Масліна дуже любить у нас ласкатися. Її тільки тронеш, вона вже готова надіться на руку, наша масліночка. Там в домікі сидить сізалька, абсолютно великолепна, красивенна кошка, але теж дуже осторожна, така вона всіх тримає на дистанції. Ось це от міс ніжність сама, так? Да? Янтарик? Янтарик, так. Да. Янтаричик. Ніжна, ніжна. 60 кішок та котів по черзі тішать господарів своїм муркотінням. Усі вдячні за тепло та турботу, яку їм дарують. Хоч цілком можливо, ці домашні тварини вважають, що це вони роблять щасливішими своїх господарів. Такими були новини сьогодні, а вже завтра у випуску інформаційної програми «Час». Дивіться. Знову перенесли. Відстояти право. Дорогий та шкідливий. Ціни на спиртне. Краще з кращих. Успішне підприємство. А ми вітаємо вас із святом Івана Хрестителя. Дякую, що були разом з нами. Бажаю вам радісних звісток і традиційно на завершення кажу, бережіть себе та тих, кого любите, бувайте!